Це кімната Віталія. Ні, він днював, ночував. Це його життя тут. Все залишилося так, як було при ньому. Я практично нічого не перескладувала. Ось тут є його деякі речі, які залишилися. Це його годинники. Це найдорожче, що для мене. Перепустки. Потім є його одеколони, якими він душився. Мабуть, я собі залишу до кінця моїх днів. На столі вишитий портрет Віталія. Його Орисі Качмарик подарувала матір бійця зі Львівщини. Поруч – вишиванки сина, фотографії та берет морського піхотинця. Цю беретку привезли мені його побратимі вже на похорон. Він цією береткою дуже дорожив, тому що у них є нагородження своє цими беретами. Вони мають спочатку пройти якісь певні випробування, а потім вже їм дають оцю беретку. Для морпіхів ці беретки дуже важливі для них. На столі також випускний альбом Віталія. Орися каже, на фото в сина посмішка і серйозний погляд. Таким його й пам'ятає. Я пригадую, коли я працювала в школі, дзвонить до мене вчителька і каже: «Орися Олексійовна, негайно зайдіть до класу». Я прийшла, дивлюся, мій Віталік сам сидить вчителькою в класі, підперся і сидить. Я кажу: «Сину, а що ти робиш? То що вже витворив?» А вчителька мені говорить, каже: «Та от всі пішли з уроку, втекли, а ваш Віталік залишився». Ну, і я, звичайно, ну що, нічого не говорила. Коли вийшли з класу, кажу: «Сину, ну, а чого ж ти не утік з усіма з уроку?» Він каже: «Мама, дивіться, ви в цій школі працюєте, ну самі собі подумайте, як я би міг вас підвести?» І потім я всю вину взяв на себе. Ось за цією партою навчався Віталій Скакун. Коли він прийшов в п'ятому класі вперше до класу, це була велика сонячна усмішка і масу запитань. «Добрий день, як вас звати? А ви будете нашим керівником? А ми вже п'ятикласники, а ми вже дорослі, а ми вже все вміємо, ми все знаємо». Тобто це такий був життєрадісний хлопчик. Згодом, коли ми більше знайомилися з ним, я побачила, що в нього є дуже загострене почуття справедливості. Зараз у коридорі третьої школи Бережанку ток пам'яті. Тут портрети випускників, які загинули, захищаючи Україну. Серед них фото Віталія Скакуна. Якось ми йшли на зустріч. Він каже до мене: «Знаєте, Ліля Михайлівна, люблю ту школу, люблю тут бути. І знаєте, колись ця школа все-таки... вона буде мене пам'ятати». І коли ти згадуєш ті слова, знаєте, воно якось так страшно. У перший день повномасштабної війни Віталій Скакун підірвав генічеський міст ціною свого життя. Орися тоді працювала за кордоном. Про вчинок сина дізналася від доньки. Вона плаче, каже: «Мама, нема нашого Віталія. Нема, ми його бачили по телебаченню. Загинув». Так, він зробив правильно. Я прийняла це. Зараз Орися разом з матір'ю живе в рідному домі у Бережанах. Тут, каже, все нагадує про Віталія. Я пригадую, мій Віталік дуже любив солодке. Його друзі говорили, що назвали його батончиком, бо любив солодке. Казали: «Батончик де? Ховайте все солодке, бо зараз його не буде». Я вирішила для себе лишитися вдома і бути тут. Тут моя земля. І саме основне, що тут мій син. Я поряд біля нього. Привіт, моє сонечко. Пашка моя. Раніше я приходила майже кожен день. А потім я собі подумала: можливо, він би й не хотів, щоб я кожного дня приходила, ридала тут, плакала. Бо він завжди хотів мене бачити, щоб я була усміхнена. І зараз я приходжу, намагаюся так два рази в тиждень приходити. Я йому обіцяла бути сильною, але не завжди виходить. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Суспільне новини. Тернопільщина.